Вінниця без гарячої води. Вже другу добу містяни залишаються без гарячого водопостачання. Комунальне підприємство «Вінниця Міськтеплоенерго» вимкнуло воду на невизначений термін через борги перед «Нафтогазом». Нині компанія боргує майже 300 мільйонів гривень. Детальніше розкажемо в сюжеті. Знову холодна вода. Студентка Марина вже другу добу без гарячої води. Каже, що коли зникла тепла, помітила одразу. Збиралася на навчання, приходжу і гарячої води немає. Вмитись неможливо, просто настільки холодна вода. Це проблема навіть банально вмитись, почистити зуби. У квартири дівчини бойлера немає, тому доводиться користуватися централізованим водопостачанням і сплачувати майже 300 гривень щомісяця за майже 3 куби гарячої води. В цьому місяці гарячої води в нас на 270 гривень 30 копійок, що я вже успішно сплатила. Відсутність гарячої води обурює вінничанку, адже вона вимушена терпіти незручності через чужі борги. Взагалі не розумію, чому повинні страждати люди, які вчасно це все роблять. Я не розумію, чому не можна вимкнути воду точково. Тобто, власне, в тих людей, які не оплачують рахунки. Через відсутність гарячої води на сьогодні потерпають тисячі вінничан. Від учора підприємство «Вінниця Міськтеплоенерго» припинило її постачання на невизначений термін. Комунальники кажуть, що серед причин – борги за спожитий газ, різниця в тарифах та невиконання урядом зобов'язань перед Асоціацією міст України. Наразі Вінницьке теплопостачальне підприємство боргує «Нафтогазу» майже 300 мільйонів. 160 мільйонів з них – борг населення перед підприємством. Інша різниця не відшкодована урядом та штрафні санкції за невчасну оплату. Нам споживачі сплачують в наступний місяць після того, як ми надаємо їм наші послуги. А друга причина – це те, що в нас діють розподільчі рахунки. На сьогоднішній день, отримуючи кошти від наших споживачів, ми не можемо їх закумулювати, тому що вони всі автоматично перераховуються за заборгованість перед НАК «Нафтогаз». Прем'єр-міністр Денис Шмигаль на засіданні Кабміну повідомив, що відтепер міські теплокомуненерго укладатимуть контракти з газопостачальними компаніями самостійно. Відтак, уряд більше не зобов'язуватиме «Нафтогаз» продавати блакитне паливо для них за фіксованою ціною. Натомість компенсувати тепловикам різницю в тарифах обіцяють вже за 3 тижні. Зміна постачальника можлива навіть за умови наявності заборгованості за газ. Прецеденти вже є. Тепер всі теплокомуненерго, більшість з яких належить місцевій владі, будуть заключати контракти з газопостачальними компаніями самостійно на тих найкращих умовах, які будуть присутніми на ринку. Тож, з 20 травня міські теплопостачальні підприємства вийшли на вільний ринок газу. У Вінниця Міськтеплоенерго пояснюють, що обрати нового постачальника газу зможуть і при наявності боргу, проте за умови 100% попередньої оплати. До нас звернувся «Нафтогаз Трейдинг» з пропозицією навіть за умови наявного боргу постачати нам природний газ. При цьому на умовах 100% попередньої оплати. Для прикладу, на 10 днів травня це буде становити 8 мільйонів гривень. На червень – вже майже 15. Підприємства, звичайно, відсутні на це кошти. Вінничани не дочекаються гарячої води, поки не буде джерела фінансування, кажуть на водопостачальному підприємстві. А в «Укртеплокомуненерго» впевнені, що перехід підприємств з колосальними боргами до роботи ринку газу призведе до колапсу в галузі вже в найближчі місяці та навіть до зриву опалювального сезону. Анастасія Антонюк, Ірина Гойнік. Новини. Правда тут.